воно насправді з одного боку це громадські слухання, це те, що з одного боку найчастіше використовує орган місцевого самоврядування на сьогоднішній день, ну тобто як інструмент прямої демократії. А з іншого боку, використовує він його найчастіше, тому що знову ж таки є велике там мішання понять, да? Тому що досить часто громадським слуханням називають будь-яке громадське обговорення. За таким самим принципом ми могли там зібратися з вами сьогодні за круглим столом, там чи будь-чим іншим, да? І знову ж таки поговорити про будь-яке питання, розповісти про своє наболіле і, ну, і будь-що, і назвати це громадським слуханням. Проте, ну тобто, від того, що немає до кінця прописаної знову ж таки ось цієї процедури, ну тобто, що це таке, за якими питаннями ми збираємося, коли ми обов'язково збираємося, досить часто відбувається оце змішання понять. Тому ми насправді спробую розповісти про те, яким чином не плутати ці поняття, це в першу чергу. І взагалі, коли організовуються громадські слухання, і скажіть, і знаю, що у вас в місті теж прослідкувала за вашим сайтом, знаю, що у вас також організовуються громадські слухання. Був хто-небудь коли-небудь учасником громадських слухань? Були, але вони організовуються, як правило, про що ми сперечалися, на 10-ту годину. І якщо за сесії повідомляють заздалегідь, то є громадські слухання, за які повідомляють за 2 дні чи за 3. Коли практично плани змінити вже неможливо. Насправді, знову ж таки, в нас з явкою. Да. Є абсолютно різні проблеми з приводу цього. Да? Давайте коротко про цей інструмент, як він взагалі виглядає. Насправді, в нас в місті є прописаний там інструмент громадських слухань. Є знову ж таки той самий закон про місцеве самоврядування, який говорить про те, що ми можемо використовувати такі інструменти громадські слухання. З них, по-перше, громадські слухання на сьогодні є справді одним із таких із хороших мотиваційних інструментів для влади. Інше питання про те, як приходять чи не приходять люди, але знову ж таки це питання до самих людей в тому числі. Але особисто моя думка, я завжди у всьому переконана з приводу того, що якщо людині хоча б раз показати, що якщо вона прийшла там на громадські слухання, взяла ту саму місцеву ініціативу в руки, занесла там чи ще будь-що інше, йому захочеться, і вона побачила хоча б якісь мінімальні зміни, йому захочеться зробити це ще раз. Тому насправді я більш ніж переконана в тому, що якщо взяти, провести цей інструмент, використати цей інструмент громадських слухань і показати, що рішення, яке було прийнято громадою, яке було знову ж таки напрацьовано громадою, там чи пропозиція, чи зауваження, чи будь-що інше, на нього прийшла якась реакція від посадової особи, від органу місцевого самоврядування. Я розумію, що кількість людей, які будуть ходити на ці громадські слухання, суттєво збільшиться. Я розумію, що є питання, які цікавлять всіх, є там проблемні питання, є питання, які стосуються землі, які цікаві питання, да, для дуже багатьох, є питання, які стосуються певних суттєвих сфер, але найчастіше, ну, у нас практика, я знаю, наша практика в місті, ну, тут є різні абсолютно громадські слухання, які організовуються. Насправді, орган місцевого самоврядування наш навіть не може надати точну статистику того, там, скільки організовувалось, що потім з того всього вийшло, чи просто зібрались, поговорили і розійшлися, і все. Тут є проблема в тому, що, знову ж таки, не йде регулювання від місцевої влади, немає ось цієї чіткості, що якщо люди зібрались, їм після того треба дати відповідь, ну, тобто, що відбулося далі, врахували їх позицію, не врахували. Тому що, знову ж таки, врахування позиції людей – це є це є обов'язок місцевої влади, але знову ж таки ця позиція не обов'язково є остаточною кардинально іншою. Депутати завжди можуть, ну, тобто, проголосувати так, як вони вважають за потрібне. Але знову ж таки, громадські слухання реалізовуються по-різному, досить часто через використання адмінресурсу. Коли ми розуміємо, що нам, ну, це справді дуже важливе запитання, коли міському голові треба показати, що люди приходили і люди справді це обговорювали, там «Ало, школи, ало, ЖЕКи, ало, ще там хтось», да, ну, люди зібрались, там зібрались двоє з громадські слухання. Чому? Процедура організації громадських обговорень набагато простіша, ніж процедура організації громадських слухань. І насправді громадське обговорення – це ми просто зійшлись, обговорили і розійшлись. Да? Тобто не обов'язково на кожному із наших таких загальних зборів, обов'язково після того там виникає якісь там резолюція, проект будь-яких там зауважень чи ще будь-чого іншого. Обговорення – це по суті, коли місцева влада приймає будь-яке питання і каже, ну, тобто, я ж з вами порадився, ну, ми ж обговорили, там, я зібрав зацікавлених осіб, зібрав громадськість і все інше, ми поговорили, вроді б там до чогось, до якогось консенсусу дійшли. Да? Громадські слухання, вони обов'язково мають під собою мати протокол, цей протокол обов'язково розглядається, знову ж таки,
таки виноситься там певне рішення, пропозиція, зауваження, вони є обов'язкові для розгляду на сесії уже безпосередньо при прийнятті того чи іншого рішення. Да? І тут уже не можна сказати, ну там, ну ми там збиралися, обговорили з громадськістю і все інше. Да? Тут уже є безпосередньо і чітка позиція громадськості, яка прописана безпосередньо в тому чи іншому документі. Тобто досить часто вуалюють ось ці, ну, ось ці громадські слухання, які мають обов'язково проводитись, під, ну, під громадське обговорення, хоча насправді воно має під собою зовсім інші речі. Одразу скажу, що в нас є, я напевно тут десь робила, да, громадські слухання, громадське обговорення. Да, от, громадські обговорення, як вони можуть проводитись, там, конференції, форум, громадські слухання, засідання за круглим столом, там, інтернет-конференції, електронна консультація, радіодебати, теледебати. Тобто, з одного боку, навіть коли з вами, вам донесли певну інформацію там, через телебачення, це вже можна вважати, що з громадськістю обговорили. Раз громадськість протягом там, певних кількох днів не прийшла, не заявила про свою позицію, значить громадськість погодилась, значить все, все чудово, все отлично, можна далі продовжувати приймати рішення. Да? Ну, тобто, тут вже йде, ну, тобто, така своєрідна маніпуляція, але знову ж таки, маючи чітке регулювання, ці маніпуляції можна знову ж таки забрати. Значить, рішення громадських обговорень, знову ж таки, в чому є, да? Це вони не підлягають обов'язковому врахуванню, тобто ну, вони є виключно формальністю, ну, не сьогодні, в кого формальністю, хто прислухається, але все ж. Що стосується, по суті, громадських обговорень. Ви знаєте, я вже там говорила про реформи, які відбуваються і все інше. Да. У нас є спеціальні закони, які визначають там, проведення громадських обговорень. Ну, наприклад, закон про об'єднання територіальних громад не говорить про те, що мають бути проводитись там, громадські слухання, мають проводитись громадські обговорення, да, і все інше. Але насправді в нас має вироботись така якась чітка позиція з приводу того, що коли рішення приймаються на місцевому рівні з приводу питань, там, які мають надзвичайно важливе значення, його не може ініціювати, ну, не можуть ініціювати зібрання наше і висловлення наших думок виключно орган місцевого самоврядування. У нас на сьогодні в місті Луцьку, да, в статуті є прописано ці в громадських положеннях, точніше, в нас є прописані певні норми про громадські слухання. Наскільки вони є, в нас свого часу лише, скільки в нас, два рази, да, між за допомогою громадської ініціативи відбувалися громадські організації громадських слухань? Громадяни пропонували по факту за рішенням міського голови? Ні, ну так, да, я маю на увазі, коли пропонували громадяни. Да. Вони насправді дієвими не були жодного разу. І більше того, ну, в чому є проблема особисто з моєї точки зору, я надавала запит в орган місцевого самоврядування, просила показати, ну, яким же саме чином, з яких питань ви збирали людей, як це далі вплинуло, там, що люди вирішили, як це далі вплинуло на рішення депутатів. Тому що, ну, мені здається, що депутати, коли збирається достатня кількість людей, мали би якимось чином вважати, да, на ці рішення. Насправді такої статистики надати не можуть, тому що формальність проведення цих процедур, які зобов'язують там, чи по генплану, чи по чому-небудь іншому, вони доводять до того, що його й ніхто не враховує. Да? Ми говорили про те, які перші кроки взагалі, на нашу думку, мають бути для того, щоб зробити цей інструмент справді дієвим. Перше, це забрати право саме по громадських слуханнях, це забрати право ініціювання громадських слухань виключно від органу місцевого самоврядування. Ініціювати таку процедуру обговорення будь-якого питання, яке стосується питання місцевого значення, і щоб або мати можливість ініціювати заслуховування будь-якої посадової особи, депутата, чиновника, міського голови чи будь-кого іншого, ми маємо як громадяни мати на це повне право. У нас має бути ініціативна група, якщо зберемо відповідний підпис, маємо знову ж таки зібратися, і до нас мають прийти. Не з, тобто, знову ж таки, не з доброї волі, ну, маю на увазі, там, не тільки з доброї волі, коли вони ініціюють, знову ж таки, маємо це все ініціювати ми. І знову ж таки, ми зараз працюємо в Луцьку над розробкою положення про громадські слухання. Ну, насправді процедура доволі, скажу чесно, заплутана. Заплутана і важка саме по цьому інструменту.
Чому? Тому що, знову ж таки, в будь-якому випадку, навіть якщо це організовує громадськість, ми маємо отримати відповідний дозвіл, ну, образно кажучи, дозвіл від міського голови. Да? Тому що, знову ж таки, він має дати добро на те, щоб створився підготовчий комітет. І якщо в нас всі документи підготовлені абсолютно вірно і правильно, без маніпуляцій, без підробок і всього іншого, він має сказати там, відповідно якомусь там відділу, який за це відповідає, давайте організовуйте, включайте експертів, і ми будемо це все організовувати. Чому? Тому що, по-перше, питання досить важливі виносяться на громадські слухання. По-друге, ми, ці питання стосуються безпосередньої діяльності посадових осіб, органів місцевого самоврядування, які обов'язково мають відповідати, ну, або за те, що вони роблять, або, або розказувати про те, що вони роблять. І, по-третє, знову ж таки, орган місцевого самоврядування надає, ну, можна сказати, не 100%, але 80% сприяння в організації цих всіх речей, тому що це, не дивлячись на те, що це інструмент прямої демократії, ми, знову ж таки, таким чином висловлюємо свою позицію, і закон нам дозволяє, знову ж таки, абсолютно повністю цим користуватися. І з огляду на те, як на, ну, як на мою думку, зробити так, щоб взагалі цей інструмент діяв, по-перше, не забути, у вас в роздаточках є ось тут така штучка, яка називається громадські слухання. Я намагалась зібрати це все в такий більш-менш дієвий, короткий, скажімо так, інструмент. Да? Алгоритм, да. Знову ж таки, тут є маленьке пояснення того, що змогли зробити люди, користуючись цим інструментом, але в нас є певна процедура, якою ми можемо скористатися. В нас є закон про місцеве самоврядування, який дозволяє нам цим скористатися. Якщо ми розуміємо, що якесь важливе питання якимось чином не обговорюється з нами, або, ну, тобто ми розуміємо, що ми б хотіли, щоб воно було з нами обговорене, в мене, ну, тобто тут в мене дві кардинально інших позиції, да, загальні збори і громадські слухання, і там збори громадян, але і там це трошки інші. Ну, я вам не віддала, так? Да? Да. Чудово, молодець, я да? Ну, зато я вам підготувала. Зато ви перевірили, що в нас не таке. Ми уважні слухачі. Знову ж таки, в чому різниця? Загальні збори, вони стосуються там будинку, вулиці, кварталу, всього іншого. Громадські слухання зазвичай на сьогодні організовуються, якщо вони стосуються інтересів всього міста. Наша позиція в тому, що це є неправильно, тому що зазвичай, ну, там є певні частини міста, які знову ж таки, або певні там суспільні групи, яким знову ж таки потрібно, ну, потрібно якимось чином вплинути на посадовця, донести свої думки і все інше. Але знову ж таки, в цьому всьому, в цьому положенні, яке ми зараз наразі розробляємо, воно, я надіюсь, що врахує всі ці позиції і всі ці речі. І коротко про те, як зробити так, щоб кожен з цих інструментів мав можливість взагалі втілюватись в життя. Перше, це, напевно, те, до чого ми вже сьогодні всі дійшли, да? Це про те, що має бути локальна нормативна правова база. Але насправді будь-яка локальна нормативна правова база не варта абсолютно нічого без людей. Що маю на увазі? В нас в місті Луцьку, ну, те, про що, наприклад, до чого вже говорив Міша, да, це у нас в місті Луцьку статут є вже більше десятка років. Місцеву ініціативу, ну, добре, що зараз там йому захотілося це все сколихнути, да, і показати, як воно діє, що насправді воно не діє. Насправді людям, ну, людям було абсолютно байдуже, і там є статут, нема статуту. Ну, от образно, ми входили досить тривалий час в 11% тих міст обласного значення, які мають статут, ну і це було класно, Луцьку є, ну молодці, да? Ну і насправді толку від цього документу немає абсолютно ніякого. Я особисто категоричний противник для того, щоб створювати документи заради документів. Я розумію, що якщо створити, якщо вже створювати справді маленьку конституцію вашої громади, да? Тому що, по суті, це є мала конституція. Це є те, чим керуєтесь ви в межах співпраці з органом місцевого самоврядування, а він в межах співпраці зі своєю територіальною громадою, яка його обрала. Він має бути справді дієвим. Для того, щоб його зробити дієвим, ми маємо хоча б 1-2 рази показати механізм, як воно працює, і довести це діло до кінця. Не махнути рукою десь там на середині і сказати, а ні, знаєте, в нас там з місцевою ініціативою не вийшло, тому що в нас замість там, не знаю, 5 людей прийшло 4 людини, які зареєстровані офіційно в цій територіальній громаді, да? І відповідно ми це далі проводити не будемо. Потрібно ініціювати це ще раз, довести це до кінця і показати в кінці місцевій владі,
що щось вдається, але насправді ми не можемо до кінця достукатись до вас, да? Ну, там, тому що тут є прогалина, нам відповідно ці прогалини потрібно забрати. Це стосується тих самих громадських слухань. Якщо ми виключно віддамо можливість організації громадських слухань для представників органів місцевого самоврядування, зокрема для міського голови, то насправді вони так і залишаться виключно формальною процедурою і з можливістю використання адмінресурсу і всього іншого. В цьому положенні про громадські слухання, ну, в положенні або в самих нормах в статуті, ми можемо знову ж таки прописати те питання, яке вже піднімалося. Коли збираються ці громадські слухання? Що вони не збираються там в робочий час, що зазвичай вони збираються в вихідний день або там після робочого часу, тоді, коли справді люди зможуть прийти. Тому що ну не може значна частина людей, там 100, 200, 300, які хочуть заслухати ту чи іншу посадову особу або висловити там йому свою недовіру, або обговорити проект локального нормативно-правового акту, або обговорити там той самий генплан чи ще будь-що інше, вони не можуть зазвичай прийти протягом робочого дня. Ну це практика. Наскільки це відмазка, чи це, ну, чи це справді так і є, ну, тобто це вже, тут вже можна ну, дуже довго сперечатися, тому що насправді є різні, ну, тобто, є різні позиції, є люди, які хочуть, але для них це ну, для них справді ну, тобто, є певна перепона це робота, тому що ну, кожен має свої обов'язки, да? А є люди, для яких це стає таким ну, там, певним таким каменем, да? ну, от же ж я не змогла, тому що мене не відпустили. Але насправді тут прописується абсолютно все, яким саме чином обирається головуючий, від кого він обирається, чи це має бути представник органу місцевого самоврядування. Знову ж таки прописується в цьому положенні те, хто має право ініціювати, чи це тільки члени територіальної громади, органу місцевого самоврядування, чи це може бути той самий орган самоорганізації населення, ОСББ, НЖОшка якась, яка ну там, або просто активісти. Тобто тут уже прописуються абсолютно всі ці механізми і етапи. І що найважливіше, особисто на мою думку, що найважливіше в кожному з цих положень. Неважливо, чи це громадські слухання, чи місцеві ініціативи, чи загальні збори, ми маємо прописати чіткий механізм того, що далі робиться з цим рішенням. Я пропоную завжди три варіанти. Перший варіант – це або ми приймаємо відповідно, ну, приймаємо рішення, відповідно враховуючи те рішення, яке було прийнято чи на загальних зборах, чи на громадських слуханнях, чи ще будь-де інше. Да? Тобто ми приймаємо рішення і говоримо про те, що люди, дивіться, ми прийняли рішення, врахували вашу думку, і ми прийняли таке ж рішення, яке ви запропонували. Або це рішення знову ж таки повертається нам на доопрацювання. Ну, зокрема, говорю зараз про громадські слухання. Якщо ми щось там неправильно оформили, неправильно подали, неправильно висловили свою позицію чи думку з приводу там того чи іншого питання місцевого значення, чи з приводу того чи іншого нормативно-правового акту. Тобто тут дуже важливо, що ми можемо обговорювати безпосередньо рішення, які приймаються, які можуть прийматися на сесії місцевої ради. І знову ж таки нам повертається на доопрацювання, кажуть, доопрацюйте, тоді ми зможемо прийняти вашу думку до уваги, да? або якщо ми не приймемо, да? Або якщо знову ж таки не приймають, це третій варіант, нам категорично і точно пояснюють, що ми зробили не так, де ми зробили прогалину, і що взагалі, ну, тобто, що з цим рішенням не так, да? Чому думка громади не була врахована. Підводячи, напевно, підсумок під цим всім, скажу одне єдине, що я за те, щоб думки людей були постійно враховані. Але я розумію, що досить часто є певні розбіжності між можливостями і бажаннями людей. Завжди у будь-яких інструментах прямої демократії, наскільки би це не звучало, але не потрібно ну, перебирати свої можливості. Що маю на увазі? Ми завжди маємо знаходити певний компроміс. Орган місцевого самоврядування працює, в них є певні там, свої правила, є певні свої процедури, і не завжди наші думки є правильними. Досить важливо навчитись слухати тих людей, які безпосередньо знаходяться при владі. Але в той же час досить важливо навчитись правильно висловлювати свою думку, не заходити там ногою двері відкривати і казати, бо я так сказав, да? А вміти правильно, конструктивно донести свою думку через використання тих самих інструментів прямої демократії. Але не робити їх інструментами для маніпуляції, а так, як досить часто на сьогодні робить величезна кількість місцевих рад, які там громадські слухання роблять виключно там через громадське обговорення, якась така маніпуляція думкою. Да? Вроді би все ж поговорив, але в той же час нічого толком і не відбулося. Ми маємо зробити так, щоб ці інструменти справді були не справді основою для того, щоб ми могли виразити свою думку. Але для цього нам треба вчитись працювати з владою. І владі потрібно вчитись слухати людей.
Ми проводимо навчання не зазвичай, вже скільки вже працюємо, ну, доволі тривалий час, і проводимо навчання серед депутатів місцевих рад і по інструментах прямої демократії, чому їм потрібно взаємодіяти з людьми. І минулого року, здається, в нас було в місцевій раді, в нас було навчання теж по інструментах прямої демократії. В нас тоді Андрій Осіпов читав цей навчальний семінар. Після того тоді було порівняно багато депутатів. Питання в чому? Ми тоді зібрались. Я пам'ятаю ту активність, яка була там. Ми говорили про інструменти взаємодії з громадою, але з позиції депутата. Чому це потрібно робити? Знову ж таки, питання в тому, що після того я не бачу ніяких зрушень. Тобто тоді ми говорили про те, що да, це класно, з людьми потрібно працювати, да, це класно, людей потрібно слухати. Я навіть знаю, що мені Анна розповідала про те, що у вас тут відбулось з ініціативи депутата, що по бюджету, да, щось перенесли, ну, перенесли рішення, да, прийняття рішень, тому що там депутат сказав, ви з нами цього не обговорювали. Але знову ж таки, така активність вона має бути постійно присутньою. І я не знаю, наскільки хтось там потім консультувався, там, чи робив потім якісь зміни в ці всі процедури і все інше. Але ми тоді, коли обговорювали, ми знайшли доволі багато таких шпарин і прогалин, з якими потрібно було попрацювати навіть в тому самому регламенті місцевої ради. І тоді я пам'ятаю, що частина депутатів говорили про те, що вони готові над цим працювати. Відновіть ці всі думки в себе в голові, відновіть це все бажання співпрацювати з людьми, відновіть бажання від нас, як від громадськості, не лише ганити депутатів за те, що вони нічого там не роблять. Роблять, не роблять, це вже інша позиція, тому що ну, насправді інколи ти хочеш зробити, але ну, ти розумієш, що в тебе не вистачає до кінця підтримки, інструментів, ще чогось. А найпершим і найправильнішим інструментом це є люди. Люди, які готові підтримувати, які готові якимось чином наштовхувати на думки. Люди – це не тільки ті, від яких треба ховатись, коли вони питають тебе, слухай, звідки буде за твою діяльність. Да? Люди – це ті люди, люди – це той інструмент, який… Коли буде світ, да? Люди – це той інструмент, який потрібно використовувати. Коли... Я вам скажу. Чули? Це погроза. Погроза, причому від депутата. Від депутата. Люди – це той інструмент, який потрібно